6 серпня товариство АВ «Виноградів» тимчасово припинило вивозити сміття з населених пунктів Виноградівського району, крім міста Виноградів. Село Онок, як і багато інших сіл, опинилося на межі сміттєвої кризи. Просто неясна ситуація. Все, що поки що вдома стоїть. Що нічого не придумано. Папір'я палиться, остальне зберігається. Зараз не знаю, що будемо робити. Недобре, що не забирають. За тиждень це накопичує повно. Звісно, що накопичується. Як не? Поки мусори ще не набити повністю. Зараз міха, зараз я не знаю, що буде. Щось будемо думати. Ми лісно палиме. Нас потока не є. Магу палиме, а такої... Раніше, говорить заступниця директора товариства АВ «Виноградів» Галина Сидоренко, тверді побутові відходи вивозили на Мукачівський полігон, який належить комунальному підприємству «Чисте місто». Тобто у нас 6 числа закінчився договір. Цей договір з їхньої сторони не був продовжений. Ми звернулися до всіх, до кого можна було. Ми готові любу пропозицію розглядати, яка тільки є. Ми звернулися до районної ради, ми звернулися райдержадміністраціями, листами. Були, збирали, Наталя Юрівна, вона збирала засідання, на якому були запрошені я, запрошена була голови сільських рад, там представники із обласні депутати приходили і всі думають над вирішенням цього питання. Також Галина Сидоренко повідомила, що вони готові розглянути найрізноманітніші пропозиції. Ми вивчили всі питання, вивчаємо всі, хто що пропонує. Навірно, якщо це буде ціла громада, у кожного є якесь, хтось щось думає, що можна так зробити, що можна так робити. Розказують, що колись було сміттєзвалище в Юряці, але воно вже закрито. Може, хтось нам запропонує, наприклад, ми там питалися зробити перевалочну станцію, коли збирається сміття і потім воно перезагружається. Ми готові до любого, хто нам що предложить, ми готові то робити. Як зазначила перший заступник голови Виноградівської РДА Наталія Костелеба-Веремчук, райдержадміністрація і надалі працюватиме над вирішенням цього проблемного питання. Зокрема, найближчим часом перейматимуть досвід від інших районів області, яким вдалося знайти вихід із ситуації і розгребти сміття.